Найбільший приватний девелопер Китаю, Country Garden, попередив про можливий дефолт за своїми міжнародними боргами, що може серйозно вразити сектор нерухомості Китаю, що вже перебуває в складному стані. Цю інформацію публікує Financial Times. Компанія, яка має зобов'язань на 200 мільярдів доларів. А також має приблизно 10 мільярдів доларів доларового боргу, заявила, що пропустила платіж у розмірі 470 мільйонів гонконгських доларів, 60 мільйонів доларів за деякими своїми боргами. Country Гарден також визнала, що не може виконати всі свої зобов'язання щодо платежів, коли настане їхній термін. Це може призвести до того, що кредитори групи вимагатимуть негайного повернення боргу перед ними або вживатимуть заходів для примусового стягнення, заявила компанія. У заяві також відзначається раптове погіршення фінансового стану Country Garden, яка вже цього року пройшла через загальну кризу на ринку нерухомості після дефолту свого конкурента Іва у 2021 році. Потенційний дефолт поглиблює загальне хвилювання щодо сектору нерухомості Китаю, який зазвичай складає більше чверті економічної активності країни. Проте вже два роки цей сектор страждає від затримок у будівництві після хвилі дефольтів забудовників облігацій, а також від падіння попиту. Country Garden повідомила, що її продажі за перші дев'ять місяців року скоротилися на 44% порівняно з аналогічним періодом 2022 року, і вже шостий місяць поспіль падають. Оскільки ситуація з продажами нерухомості в галузі залишається важкою, групі доведеться зіткнутися з великою невизначеністю щодо продажу активів, і очікується, що її фінансова стійкість залишатиметься напруженою в короткостроковому і середньостроковому плану, зазначається в заяві компанії. У серпні Country Garden також не виплатила свої міжнародні облігації, що спричинило 30 денний період відстрочки, під час якого їй вдалося уникнути дефолту. У вівторок компанія повідомила, що не планує робити платежі протягом відповідних періодів відстрочки, один із яких закінчується наступного тижня. Доля Country Garden раніше вважалася більш стабільною, ніж інші приватні розробники, і мала підтримку від держави, тепер ставить під загрозу китайських чиновників, які спочатку намагалися обмежити кредитне навантаження на розробників у 2020 році. Останні місяці Пекін збільшив підтримку сектору нерухомості та знизив ставки, а окремі міста також полегшили політику щодо стримування зростання цін. Але перспективи галузі залишаються невизначеними через невирішені дефолти, додає видання. План реструктуризації боргів Іве Грант, девелопера з найбільшими заборгованостями у світі, був скасований наприкінці вересня після того, як компанія відмовилася від нього і поскаржилася на регуляторні обмеження. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!